Вітаю! На телеканалі «Сфера ТВ» підсумковий випуск новин. Про головні події міста та області за цей тиждень дивіться далі. У вівторок Рівненщину з робочим візитом відвідала заступниця міністра охорони здоров'я Ірина Микитчак. Вона поспілкувалася із лікарями та керівниками медустанов, аби у Міністерстві охорони здоров'я мали повні дані щодо протидії поширенню коронавірусу в області. Детальніше про візит дивіться у сюжеті наших журналістів. Україна не була готова до пандемії коронавірусу, тому і не дивно, що останні кілька тижнів Рівненщина утримала лідерські позиції серед інших областей по кількості хворих на COVID-19. Це пояснюють збільшенням ПЛР-тестувань. Насправді вся система не готова. Насправді багато років в Україні для забезпечення захисту медиків зовсім не виділявся фінансовий ресурс. Є така штука, яка називається тримісячний недоторканий запас засобів індивідуального захисту. В кожній лікарні це мало бути завжди. І я не знаю ні одної лікарні в Україні, яка би мала станом на 1 січня 2020 року такий трьохмісячний запас. Ми проводили аналітику спеціально з міністерством. Інфекцію можна подолати найбільш успішно вакцинацією. Вакцини немає, ви це знаєте. Заступниця міністра зазначила, що при такій кількості захворювань Рівненщина все ж змогла втримати ситуацію під контролем, адже в порівнянні з іншими областями рівень летальності доволі низький, але працювати все ж є над чим. Ми точно знаємо, що мережа охорони здоров'я, зокрема Рівненської області, змогла втримати ситуацію, тому що станом на сьогоднішній день немає проблеми з забезпеченням ліжками для госпіталізації, як було в багатьох європейських країнах. Станом на сьогоднішній день є достатня кількість ліжок в інтенсивній терапії. Станом на сьогоднішній день Рівненщина, зокрема, має дуже потужну армію медиків, які попри всі проблемні моменти здатні надавати якісну медичну допомогу. Щодо проблеми звільнення медиків в період пандемії, а на Рівненщині за час карантину залишили роботу понад 300 медиків, то заступниця міністра бачить проблему не в COVID-19, а в низьких заробітних платах та незахищеності лікарів. Ті можливості нашої економіки, які сьогодні є, вони не дають змоги зробити це так разюче, там в 10 разів зразу збільшити чи в 5 разів, як на мене. Для позиції Міністерства охорони здоров'я, що підвищення принаймні того нижчого, того базового тарифного розряду, від якого потім вже можна орієнтуватися всім колективом, принаймні на 50%, вже десь дасть якісь позитивні зміни. Жити весь час у карантині ми не можемо, але і про послаблення заходів у областях Західної України поки що у міністерстві не говорять. Все буде вирішуватись комісією за погодженням із МОЗ. Тому, аби убезпечити себе від вірусу, важливо дотримуватись усіх карантинних заходів. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Раніше звичайний двір, а тепер окраса усього міста. Як зі створенням ОСББ змінився будинок по вулиці Євгена Коновальця, 6, та чому там щодня збираються десятки рівнян? Дивіться у наступному сюжеті. Літак, потяг, кілька автівок та будинок – все це в розпорядженні дітей одного із дворів Рівного. П'ятирічна Аніта разом із молодшим братиком та бабусею щодня ходять на прогулянку. Особливо полюбляють відвідувати дитячий майданчик біля будинку, що на вулиці Євгена Коновальця, 6. Мені подобається вся площадка. Я люблю пробувати на всю. Ходити туди-сюди люблю. Відвідують майданчик не лише мешканці будинку, а й рівняни з сусідніх дворів та навіть інших районів міста, адже таких великих та облаштованих майданчиків у Рівному дуже мало. Ми з дітками тут кожен день, зранку до вечора. Пообідали, поспали і на майданчик. Нам тут дуже подобається. Ви ж самі бачите, цей майданчик, можна сказати, в Рівному найкращий. Побудований своїми руками, мужчиною. Все дуже гарно. Дитячий майданчик у такому вигляді, як він є, створювали майже 2 роки співвласники будинку «Сонячне Рівне». Усі необхідні матеріали купували за власні кошти і все задля того, аби потішити дітей. Почалося з кружки, з тої простої. Так вона мені показала, та які там питання, та це можна зробити. Зробили кружку, чайника потім зробили. Потім давай щось будемо солідніше робити. Потім давай зробимо тут далі, гірку там. Зробили ту гірку, потім ото тут, як воно назвати, тарзанку, ту драбину. Обгородили там ту гойдалку, потім давай зробимо машину. Зробив машину.
Будинок великий, 10 під'їздів, 386 квартир ОСББ створили 4 роки тому. За словами голови правління Світлани Далько, будинок знаходився майже в аварійному стані. Тому першочергово розпочали з ремонту покрівлі, заміни ліфтів та утеплення. Паралельно і працювали над облаштуванням прибудинкової території та дитячого майданчика. Наразі взяли участь у програмі Фонду енергоефективності «Енергодім Рівне» та будують великі плани щодо втілення цього проекту. Програма серйозна, програма має в собі виконання 5 видів робіт. Це утеплення будинку, це заміна всіх вікон, це встановлення 2 ІТП, бо в нас 2 вводи, це балансування системи опалення. Тобто такий об'єм робіт, якби нам вдалося це зробити, це було б дуже добре за короткий дуже термін. На досягнутому співвласники не зупиняються і, окрім облаштування будинку, продовжуватимуть роботу і на дитячому майданчику, адже планів та ідей ще дуже багато. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Щорічно українці прискіпливо обирають місця для відпочинку у різних куточках світу. Проте цьогоріч пандемія COVID-19 внесла свої корективи. Відпустка 2020. Як правильно обрати місце відпочинку та який формат найбезпечніший? Дивіться далі. Довгоочікувана відпустка реальна навіть попри карантин. Незважаючи на те, що міжнародні авіасполучення поки не відновлені, відпочити можна і в Україні. Адже на території країни добре розвинений туризм. Україна представляє дуже багато насправді регіонів для відпочинку. Українські туристи можуть поїхати як і в Карпати, відпочити в чудових горах, так і поїхати до Одеси і відпочити на морі. Одним із різновидів сучасного відпочинку є фітнес-туризм. Це чудовий варіант відпустки з поєднанням пасивного та активного відпочинку. Ми формуємо такі тури, коли ми беремо фітнес-тренера, фітненяшки, так називають, і люди їдуть разом з сім'ями на природі, в будиночку, займаються спортом, їздять також на дегустації, відпочиваються здоровим способом життя. Також дотримуються дієти під час відпочинку. Тобто після відпочинку ви залишаєтеся завжди в формі. Для любителів погрітись на березі Червоного моря теж знайдеться альтернативний варіант. Території України є не менш популярні та корисні курорти. На даний час українці дуже часто обирають термальні води, дуже багато їздять в Косино, тому що раніше вони їздили до Єгипту відпочивати, грітися на сонечку і купатися в Червоному морі. Зараз вони можуть собі дозволити поїхати в Косино і побути в термальних водах і підлікуватися чуть-чуть, оздоровитися. А для безпечної відпустки працівники готелів та баз відпочинку подбають, щоб всіх санітарних норм було дотримано. У готелів є достатньо жорсткі критерії, які поставлені під час карантину. Щодо заповненості готеля, готель має бути заповнений не більше, ніж на 50%. І не має бути скупчення також. Під час сніданку, обіду, вечері, біля басейну. Готелі ці всі критерії дотримуються. На календарі вже другий тиждень літа, тому рівняни міркують про те, де провести відпустку. Ми поцікавились, як жителі міста планують відпочивати. Ми мали летіти відпочивати, але так як склалося, ми перенесли відпочинок на якийсь термін, мабуть, не знаю, коли вже все пройде, вся епідемія. Хоча, можливо, в Одесу зараз відкриються поїзда, будемо їхати чи машиною, побачимо, десь будемо відпочивати. На жаль, мої можливості поки що не дозволяють моїм бажанням відпочивати за кордоном цього року, принаймні. І нікуди не планував цього літа. Можливо, якщо вдасться, до родичів в Польщу з'їздити. Я б хотіла відпочити в селі, подалі від міста, від шуму, від галасу, якщо можна сказати, від людей, в самотності. Через обмеженість закордонних альтернатив цьогоріч в Україні буде більша кількість подорожуючих, а це дає шанс для розвитку внутрішнього туризму. Дар'я Солодовник, Богдан Котнюк, випуск новин. 600 юнаків із Рівненщини планують призвати до лав Збройних сил України. Перенесені через пандемію весняний призов відновлюють. І вже зовсім скоро молоді чоловіки розпочнуть проходження обов'язкової військової служби. Як це відбуватиметься в умовах карантину? Дивіться у наступному сюжеті. З 15 червня призовників Рівненщини відправлятимуть на місця проходження обов'язкової служби. Всього близько 600 осіб з Рівненщини підуть до армії. Особи, які мають вищу освіту, служитимуть 12 місяців, а ті, які лише базову – 18. 300 чоловік, близько 300 чоловік до Збройних сил України, Національна гвардія України близько 200 чоловік і близько 50 чоловік до Державної прикордонної служби і Державної служби
Державної спеціальної служби транспорту України. Призов в умовах карантину проводять вперше, проте у військових комісаріатах та медичних частинах, де проводять огляд, до цього готові, кажуть, забезпечені усіма необхідними засобами індивідуального захисту. Будемо намагатися протягом 2 діб всіх відправити з обласного збірного пункту, але певні обмеження є, це дотримання соціальної дистанції, забезпечення засобами захисту, рукавичками і масками. Проведення дезінфекції цих приміщень двічі на день. Це у нас все передбачено, на це все виділено гроші і матеріальні засоби. І ми, в принципі, до цього готові. Районні медкомісії, які проводять огляд призовників, розпочали свою роботу ще 28 травня. Тому вже близько 200 молодих чоловіків отримали повістки на відправку на місця служби на 15, 16 та 17 червня. Триватиме весняний призов до кінця липня. Чи не найбільше карантин позначився на цьогорічних випускниках? Як проходитимуть зовнішні незалежні оцінювання на Рівненщині та чи виключать із тестових зошитів завдання, які стосувалися навчальних програм квітня-травня, розкажуть наші журналісти. Цьогорічні випускники почнуть складати зовнішнє незалежне оцінювання вже цього місяця з 25 червня по 17 липня. Пробне тестування відбудеться 15 та 17 червня. Особливих відмінностей від інших років не буде, за виключенням того, що потрібно мати засоби індивідуального захисту. Також на вході проводитимуть температурний скринінг та видаватимуть по 2 захисні маски. На усіх пунктах тестування чергуватимуть обов'язково медичні працівники. Відповідно, координує роботу і забезпечує медичними працівниками управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Списки таких людей складені. Норма знаходження працівників забезпечується таким чином, що якщо в заклад буде відвідувати більше 180 абітурієнтів, повинно бути 2 працівника медицини. Доїзд абітурієнтів до пунктів проведення організовуватимуть шкільними автобусами. Також кожна область розробила карту доїзду до кожного закладу, де проходитиме ЗНО. Переглянути її можна на сайті Львівського регіонального центру якості освіти. Там можна і дізнатися адресу пункту тестування. Будуть залучені шкільні автобуси, там де вони наявні. Відповідальні за ЗНО мають визначити маршрути учасників з метою забезпечення найменшого контакту між групами учасників, скласти графік, за яким буде відбуватися допуск учасників в будівлю, там де буде проводитись тестування. Що ж до самих завдань, то найбільше, що турбувало цьогорічних абітурієнтів, це те, чи виключить питання програми квітня-травня 11 класу з тестів. Проте, як виявилось, зробити це непросто, адже до участі у тестуванні з української мови та літератури зареєструвалось 300 тисяч учасників по всій Україні. Коли готуються тести ЗНО протягом останніх років, то питання з останніх, такий відкрию невеликий секрет, з останніх місяців навчання питань є дуже мало. Вони не можуть бути виділені, тому що програми затверджуються 2 роки назад і можуть бути змінені тільки через 2 роки. Таким є документ Кабінету міністрів. І зошити на основну сесію почали друкуватися в січні місяці ще до настання карантину. Із собою потрібно мати паспорт, сертифікат, запрошення перепустку та 2 чорні ручки. Засобами захисту абітурієнтів забезпечуватимуть на пунктах тестування. Анастасія Шепетюк, випуск новин. 23 нові службові автівки вирушили до об'єднаних територіальних громад Рівненщини. В рамках проєкту «Поліцейський офіцер громади», дільничні, які успішно пройшли відбір та стажування, нестимуть службу в ОТГ області та будуть забезпечені усім необхідним. Подробиці у нашому сюжеті. Я тут поряд з таким девізом. Рік тому в Україні стартувала програма «Поліцейський офіцер громади». Діючі поліцейські, які брали участь у конкурсі, проходили тестування, поліграф та співбесіду, а після стажувались на Дніпропетровщині. Сьогодні ж 30 дільничих отримали ключі від службових авто та розпочнуть свої чергування в ОТГ області. Поліцейський офіцер громади завжди знаходиться в населеному пункті, обслуговує населені пункти, які навколо місця дислокації. Ну і, звичайно, з керівництвом об'єднаних територіальних громад вирішує ті питання, які стоять і перед кожним громадянином, хто тут проживає, ну і, звичайно, перед національною поліцією, відповідно до їх функцій. Шпанівська об'єднана територіальна громада стала однією із тих, чиї дільничі брали участь у програмі «Поліцейський офіцер громади» та сьогодні отримали ключі від службових автомобілів марки «Рено Дастер». До ОТГ належить 9 населених пунктів, а це майже 11 тисяч мешканців. Тому роботи дільничим вистачає, а службовий транспорт допоможе оперативніше реагувати на виклики.
Ми маємо дуже хороших дільничних, вони заслуговують працювати на достойному транспорті. Неочікувано, тому що довго-довго чекали цей транспорт, мали давати його нам весною, відтягнули на червень, дякувати Богу, що дали. І це буде дуже-дуже велика підтримка для нашої громади, саме цей транспорт. Дільничний офіцер Микола Бондарець працює у Шпанові 8 років ще до створення ОТГ. Чоловік розповідає, так як територіальна громада велика, роботи багато, але через відсутність службового авто доводилось їздити громадським транспортом, а це значно збільшувало час реагування на виклики. До нас звертаються жителі нашої громади, і я коли працював дільничним, я завжди їздив на маршрутці, і якби не встигав вчасно приїздити на їх виклик. Надіюсь зараз, що ми будемо впевненіше і швидше, і точніше працювати з населенням. Нацполіція готова забезпечувати дільничних офіцерів оснащенням, автомобілями, раціями та іншим. Але й місцеві громади повинні допомагати. І при такій співпраці вдасться організувати злагоджену роботу та забезпечити безпеку громадян. Поліцейський офіцер громади – саме той проект, який дійсно дозволяє вийти на новий рівень комунікації місцевих органів влади і представників силових органів. Ми всі на одній стороні. Ви маєте допомогти поліцейському офіцеру. Поліцейський офіцер має допомогти органам місцевого самоврядування. І саме таким тандемом, саме такою синергією ми маємо рухатись далі. І приємно, що якісний сервіс поліцейський, він приходить в віддалені куточки області. Планується, що до середини 2021 року поліцейський офіцер громади буде у кожній ОТГ України. Наразі працює понад 200 поліцейських громад у 10 регіонах країни. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. У Рівному демонтують атракціони в Центральному парку, відремонтують пішохідні доріжки та все ж дозволять працювати ярмарку на вулиці Шевченка. Такі основні підсумки сесії міської ради, яка відбулася цього тижня. Тож, коли все це станеться, дивіться у наступному сюжеті. Чимало змін чекає на Рівненський парк Шевченка. Наразі там проводять ремонт пішохідних доріжок, завершуються роботи у таємничих підземеллях Рівного. Також планують реконструювати фонтани, зробити доріжку для пробіжок. Ця дорожка буде дороблена. Далі, там, де таємничі підземелля, всі будуть дороблені. І будемо рухатись в сторону фонтанів. На наступний рік ремонт фонтанів повністю з підсвіткою і так далі. І далі рухаємося так до кінця парку. Все повинно бути викладено бруківкою, засаджене, покошене. Парк повинен бути такий, щоб вам було приємно прогулятися. Також найближчим часом демонтують атракціони, адже їх утримання є збитковим. Тому у міській раді планують здавати в оренду землю, а за атракціони, їх обслуговування та безпеку рівнян відповідатимуть орендарі. Подібний досвід вже має Івано-Франківськ. Демонтаж планували на початку весни, але через карантин довелось відкласти. Із існуючих залишать тільки колесо огляду. Хочемо здати в оренду комусь, хто привезе нові гарні атракціони, а нам буде платити фіксовану ціну, щоб ми не охороняли їх, не відповідали за техніку безпеки і не ловили, хто без білета проходить. Це його буде проблема. І ми таку домову вже знайшли з Івано-Франковської. Люди, які зробили це Івано-Франковську, приїдуть, поставлять нові атракціони, а ми тільки будемо знімати п'янку. Щодо роботи ярмарку на вулиці Шевченка, що у центрі міста, то його роботу до послаблення карантину відновлювати не будуть. Це стане можливо після пом'якшення. Але працюватимуть там підприємці тільки після підписання меморандуму і лише до кінця строку дії договору лютого 2021 року. У міській раді їм пропонували відновити роботу на центральному ринку та ринку Дикого. Проте вони вирішили чекати послаблень карантинних заходів. Поки не буде послаблення карантину, категорично торгувати не може. І це не моє рішення, це рішення Кабінету міністрів. Навіть якби міська комісія дала, то їх міліція все одно поштрафувала, бо є рішення Кабінету міністрів. Тому я домовився так, що якщо ми приходимо до такого консенсусу, то підписуємо меморандум зі всіми торговцями, щоб потім ніхто не сказав, що не чув, не бачив чи щось таке. Отак і розійшлись. Їх це влаштовує, нас влаштовує. Також сьогодні на сесії Рівнеради депутати погодили виділення 100 тисяч гривень на харчування медиків міської лікарні. А ось питання щодо виділення коштів та закупівлю ІФА-тестів, які мали використовувати для тестування працівників дитячих садочків, не розглядали. Але міський голова запевнив, якщо це буде потрібно, кошти виділять. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин. Напередодні купального сезону Рівненський обласний лабораторний центр провів дослідження води на Басовому куті та у водоймах області. Чи слід купатися у озері? Та де можна відпочити, не хвилюючись за власне здоров'я? Дивіться далі. Перед відкриттям купального сезону в рівнян постає питання відпочинку на Рівненському міському пляжі, що на озері Басів кут. Вже декілька років лабораторні дослідження тут показують перевищення вмісту кишкової інфекції у воді та піску. Як говорять експерти обласного лабораторного центру, в попередні роки вода на озері
на 80% не відповідала фізико-хімічним або мікробіологічним показникам. Проте цього року показники дещо кращі. В цьому році дослідження проводилися на протязі останніх 2 тижнів, і за результатами досліджень була невідповідність за паразитологічними показниками. У результатах були виявлені цисти лямблій. Що стосується санітарно-хімічних показників, то вони були в нормі, мікробіологічні показники також були в нормі. Відпочивальників результати аналізів не лякають. Люди скаржаться на те, що озером ніхто не займається, а іншого місця, аби відпочити у Рівному, немає. Колись і чистили, спускали воду, чистили організації, підприємства. Виходили вручну, то саме. А зараз же, скільки років вже такого немає, нікому це озеро не треба, ось в чому справа. А таке озеро ми в місті маємо. А ще на звік, де таке є чисте море, озеро, де там тих мікробів немає. На Рівненщині налічується близько 50 місць масового відпочинку населення на водоймах, таких як пляжі та стихійні місця купання. Рівненським обласним лабораторним центром вибірково було проведено аналіз 37 водойм. Проте безпечними для купання є лише декілька. Безпечними для купання були місця відпочинку в селі Більська Воля, це Біле озеро, в місті Корець, в місті Сарни, в місті Дубровиця, також стихійні місця купання у Березнівському районі. Аліна Пучка, Богдан Котнюк, випуск новин. Наступний крок до децентралізації. Віднині в Україні буде втричі менше районних центрів. Таке рішення сьогодні прийняли на засіданні уряду. Як зміниться карта Рівненщини та коли чекати нового поділу на райони, знають наші журналісти. Україна отримала модель нового адміністративно-територіального устрою. Кабінет міністрів ухвалив рішення щодо затвердження центрів та меж територіальних громад. Замість звичних 490 районних центрів буде 129. Такі зміни пов'язані з прагненнями до європейських стандартів. Ми сьогодні будемо говорити про затвердження нового проєкту районування областей для того, щоб влада функціонувала більш ефективно, не дублювала, що головне, ніяких функцій. Зараз існує на мапі 490 районів, їх пропонується укрупнити і створити втричі менше. На субрегіональному рівні в Рівненській області вирішено створити 4 нових райони. Це Рівненський, Дубенський, Сарненський та Вараський. Таким чином, існуючі 16 буде ліквідовано. Реорганізацію районних адміністрацій і перейменування буде здійснювати Кабінет міністрів України. І ми, як підсумок, отримуємо в Рівненській області 4 районних державних адміністрації та 1 обласну адміністрацію. До 15 липня мають бути схвалені всі нормативні акти, які дозволять провести вибори, що заплановані на осінь поточного року, в межах нових територіальних громад. Мова йде про те, що чергові вибори мають відбутися на новій територіальній основі. Будемо обирати відповідний склад рад та голів цих громад. Також будуть обиратися склад 4 районних рад. А також мова йде про те, що будемо обирати склад обласних рад. Існуючий районний поділ був утворений при СРСР і не відповідає сучасним стандартам. Тобто зараз навантаження на районні адміністрації не є однаковими, що заважає нормальній роботі. Аліна Пучка, Богдан Котнюк, випуск новин. Оперативне командування «Захід» та Національний університет Острозька академія уклали чергову угоду про співпрацю. Про основні засади меморандуму, його роль у військово-патріотичному вихованні молоді та переваги такої синергії для обох сторін дізнавались наші журналісти. У Національному університеті Острозька академія черговий раз військові та адміністрація закладу підписали документ про співпрацю. Меморандум уклали ректор університету Ігор Пасічник та підполковник Андрій Рисюк. Меморандуми із військовими частинами для університету – звичайна справа. А тепер академія уклала угоду ще й з оперативним командуванням «Захід». І цим меморандумом передбачено не тільки навчальна діяльність, але це і сумісні різноманітні заходи, це різноманітні моральні заходи, це, знову ж таки, і матеріальна допомога, ну і природне, що навчання сумісне. Документ, який підписано спільно з Острозькою академією, виконує важливу суспільну роль. І також передбачає навчання військових у онлайн та офлайн форматах. Ми підписали документ, який я називаю «Світ для кожного учасника АТО, для кожної сім'ї загиблого». Сьогодні ми підписали документ, який дасть можливість військовослужбовцям оперативного командування здобувати вищу освіту, другу освіту.
наші діти загиблих можуть тут отримати вищу освіту взагалі. Для мене особисто, як для начальника позаштабної групи національно-патріотичного виховання, сьогодні дуже значима подія. Кожен воїн має бути освічений. Меморандум дає змогу навчати молодь на принципах моральності та патріотизму. Тому викладачі університету подбають не лише про підготовку висококваліфікованих фахівців, а й про саморозвиток особистостей. Ми пропонуємо не лише здобуття освіти для учасників бойових дій, для військовослужбовців, для їхніх дітей, тому що ці пропозиції дають і інші заклади вищої освіти. А ми пропонуємо максимальне поєднання тієї історії і тієї парадигми, яку пропонує навіть саме оперативне управління, оперативне командування «Захід». Тобто це військово-патріотичне виховання, національно-патріотичне виховання. Підписавши угоду, партнери обговорили ще багато цілей, які хочуть втілити найближчим часом. Дар'я Солодовник, Богдан Котнюк, випуск новин. Наразі це всі новини. Залишайтеся з телеканалом «Сфера ТВ». До зустрічі!